Палаці культури Головного управління Національної поліції Миколаївської області відбулися урочисті заходи, присвячені Дню вшанування ветеранів і пенсіонерів органів внутрішніх справ. Гостей з усього регіону вітали концертною програмою та подяками від керівників різних управлінь і організацій міста та області. 10 листопада колишні працівники органів внутрішніх справ відзначатимуть власне свято. Сьогоднішній захід розпочали хвилиною мовчання. А першим пісенним виступом ансамблю «Южний патруль» вшанували пам'ять тих правоохоронців, які віддали своє життя під час служби. Твердо знаючи шлях, ви дійшли до зірок, і вам іншої долі не треба. Майже половина усіх обласних ветеранських об'єднань керують саме жінки. Головною на святі стала Ольга Морозова, підполковник міліції. Зараз вона очолює Миколаївську обласну організацію Асоціації ветеранів МВС України. Святковий настрій для гостей створювали своїми виступами естрадно-духовий оркестр Головного управління Національної поліції та солістка Валентина Демченко. Вітали присутніх ветеранів та пенсіонерів і подяками, і особистими відзнаками. Дякую всім вам. Бажаю вам міцного здоров'я. Міцних нервів, бо все, проживши все ваше життя, ви, мені здається, очікували на дещо інші зміни в країні. Але впевнений, що ми не зрадимо ваших очікувань, будемо робити ваше життя в Миколаєві, в області кращим щодня. Наостанок Олександр Сінкевич запевнив присутніх, зробить усе можливе, аби зберегти монумент працівника міліції на вулиці Садовій. Ці слова викликали бурхливі оплески присутніх на знак подяки міському голові. Ганна Бадіна, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини.